Вітання усім глядачам 12-го каналу. Ви знаєте, усіх нині турбує не тільки от питання миру, яке першочергове, але й те, чи буде Україна з хлібом. Ну і чи буде Волинь з хлібом? Зокрема, ми знаємо, що у 20 областях України вже почалася посівна, і насправді стратегічним питанням, те наскільки ми будемо мати продовольчу базу для того, щоб прогодувати усіх внутрішньо переселених осіб, і, зокрема, усю Україну, воно теж в одному із перших рядів. Погодьтеся, от сьогодні у цій студії ми будемо говорити з людиною, яка значно більше. Знає про ситуацію на Волині і не тільки, адже підприємство межує і в Рівненській області, і в Львівській, зокрема, у нашій студії наживо Ярослав Мазуренко, він керівник департаменту аграрного виробництва товариства з обмеженою відповідальністю Волинь зернопродукт. Мої вітання вам, пане Ярославе. Доброго дня. Ви знаєте, я найперше розпочну з того, що я говорила 20 областей, плюс-мінус 15 уже стартанули, але 20 областей, де нині немає боїв, можуть приступати до посівної кампанії. Коли вона стартувала у нас? От у вас зокрема. Дивіться, в нас посівна стартанула ще в березні це ярі зернові. Яру пшеницю вже, я думаю, що і не тільки ми, а й всі в області відсіяли. Скоро вже ми будемо бачити потепліє перші сходи. Всі, тому що, окрім того, що ми вирощуємо зернові, ми також займаємось вирощуванням насіння. То продажі насіння ярої і пшениці в цьому році різко зросли, тому це і багато фермерів. Ну переходили на яру пшеницю і багато сіяли для того, щоб саме і ми були з хлібом. Ви знаєте, я одразу запитаю, а погода і примхи наші, так? От ви сказали, в березні почали. яро пшениця, у нас і сніг, який так. випав на нашого озимину, правильно? І вода, і дуже така мінлива погода в квітні. Немає тепла ще такого, щоб ви побачите <гум> ці паростки. Оте, що ми зараз бачимо за вікном, повпливає якось на схід? Знову ж таки, ярої пшениця. Дивіться, на яру пшеницю це не вплине. Яра пшениця пристосована до, до таких температур. В нас нормальні погодні умови цієї весни весна не була надранньою, але була відносно ранньою, відносно середньобагаторічних. Дозволила, Вона була сухою, це дозволило швидко зайти в поле. І тільки от за останні вихідні випало 40-45 міліметрів. І Поля наситились вологою, тому зараз ми в досить непоганих стартових умовах для вирощування. Ви знаєте, я ось одразу запитаю, що найпріоритетніше цього року, тому що, зрештою, частини площі там вже є хліб. Це ми говоримо про озимину, але ж, все ж таки, частини площ починають, починають засіватися цього року. Чи війна повпливала на пріоритетність і, от у вашому підприємстві? Адже ми потім будемо говорити це понад 45 тисяч гектарів. Дивіться, ну насамперед, озимина дійсно посіяна. На цей клин уже ми не вплинемо. В нашому підприємстві це близько половини площ вже засіяні. Вони в гарному хорошому стані. Можна розраховувати на, на врожай пшениці і ріпаку. Щодо ярих культур трішки переформатовувались. Саме таке було переживання. знаєте, війна, хліб. І посіяли оце більше ярої пшениці, і всі так зробили, не тільки наше підприємство, всі хочуть бути відповідальними, тому що ну голод це найстрашніше. Тому посіяли е, трошки більше ярої пшениці. А зараз такого, е, що впливає ще на структуру посівів, е, це те, що насправді проблемою України є ще й те, що. Скоріше за все, що ми не вивозимо велику частину старого врожаю, і може бути таке, що новий врожай не буде місця на елеваторах, куди його ну, складувати. А от ви сказали одразу: проблема із вивезенням. Ми розуміємо при портову проблему. Це в портах, так. так те, що зараз відбувається, то ми фактично законсервовані. Виходить так, що ми не маємо з ким поділитися тим, на чому ми могли би заробити ще. Так, звичайно, звичайно. Mm -hmm. Сьогодні, ну там близько ще, по-моєму, 20 або 25 мільйонів тонн різного зерна мали би виїхати з України, а ну, виїзд ну, не зупинений, але так частково паралізований. Лишилось тільки е, це, заліз, е, ну, залізна дорога, і, угу. і виїзд тільки в Європу через колії. А це значно менше, ніж ми могли в портах відправляти через порти. А в чому може виникнути проблема? Тобто старе зерно, от уявімо собі, так наскільки довго воно може зберігатися? Я розумію, що нове не буде куди покласти і куди складувати. Старе, так, старе зерно може зберігатися довго в відповідних нормальних елеваторах. Воно може зберігатися і два, і три роки. Але ж проблема в тому, що елеваторні потужності mm -hmm. не такі великі, ну зокрема, і в області, і в державі, щоб поміщати 2-3 роки, зберігати. Mm -hmm. Ми не маємо такої змоги, і тому нам треба вивозити, вивозити mm -hmm. зерно. І ну і зараз, це надходження, я так розумію. В будь-якому звичайно, випадку звичайно. це надходження митних платежів і до експорту правильно І для сільського економіку. І для сільськогосподарських підприємств це також е, оборотні кошти для закупівлі добрив, насіння, засобів захисту, дизелю, які значно здорожчали і. То ви знаєте, пане Ярославе, одразу про проблеми. Проблеми сьогодні посівної, вони насправді настільки багатогранні, що це, як, от знаєте, коріння. Ось коріння того пагінця. Тобто це і паливно-мастильні матеріали, матеріали гебрициди. Це знову ж таки, і добриво, про яке ми будемо говорити далі. Окрім того, що ми законсервовані всередині зі своєю продукцією, проблеми з чим можуть бути? Говорять зараз про постачання калійних добрив, там теж проблема. З гербіцидами буде проблема. От що в цьому напрямку? Виникне проблема з цією посівною в цьому році. Якщо е, дивитися лише на цю посівну, то е, ну більшість підприємств. Ми в тому числі каліні добрива це осінні добрива. Тобто вони були вже внесені більшою мірою, скажімо так, залишки цього на складах... року ще дали так, ми. Так, залишки на складах дистриб'юторів дозволили зараз там їх перерозподілити, внести зараз. Є є це все, і можливо, не вистачить трішки азотних добрив. А от посівна, літня посівна врожай 2023 року дійсно, дійсно проблема. Uh -huh. Зараз ну, шукаємо шляхи, де, де можна закуповувати насамперед калій, тому що ми всі знаємо, що основним постачальником калії був Белкалій, навіть для ті добрива, які в ми купуємо, в так, ті добрива, які ми купуємо в європейських країнах, в європейських світових uh -huh. виробників, таких як Яра, наприклад. Вони все одно використовували білоруський калій, а зараз вже не будуть його використовувати. І тому я не знаю, як вони переформатуються, але поки що закупити калій на, на літо навіть при тому, що є кошти, не, неможливо. Україна має такі потужності чи мала, але втратила. О, я ну скажімо так, не зовсім володію інформацією щодо того, наскільки звичайно, ми всі пам'ятаємо калі виробництво калійних добрив в калуші. Але це, воно не було таким потужним, і воно вже ну багато років не працює. Тому Україна не має виробництва колійних добрив. Але ви знаєте, я чогось вірю, що ці санкції, які сьогодні накладені знову ж таки на виробництво калійних добрих Білорусі, що якось і європейські потужності, і наше сільське господарство зможе, як то кажуть, вирулити з цієї ситуації. Я чомусь так вірю, правда, mm. з гербіцидами, що може бути проблема. Там виробник Китай. І тобто, це теж один із моментів, я читаю за аналітикою експертів, може постраждати соняшник, і, до речі, от яра, пшениця, якщо не внести вчасно гербіцид від бур'яна, так і олійні соняшника втрачається. Що тут? Ось цей момент По... я ще хотів завершити за калій. Одним з джерелом калію є відходом власне соняшникового виробництва. З соняшнику роблять пелету, нею опалюють і потім роблять калійні добрива, які досить калієвмісні. Продукт згорання. Так, фактично. Так, так. Ну, калій він є зольним елементом. І тому. Скажімо, частину можна тут переорієнтувати. але вона ну дуже дріб'язкова, але от така є. От що ми не згадали про внутрішнє виробництво щодо засобів захисту, то тут скажімо так. Підприємства, які дивляться трошки вперед, проблема засобів захисту була оголошена ще влітку 2021 року, тому що як виникли збої з постачанням електроенергії на китайських заводах, а Китай є основним виробником діючих речовин препаратів, не тільки гербіцидів, а й фунгіцидів, інсектицидів для всіх світових компаній. І тому е першою е фактично почала зникати діюча речовина «Гліфосат», Потім грунтові гербіциди для кукурудзи, для соняшнику. І ті підприємства, які фінансово сильні, стабільні, вже восени почали ну, про це дбати і закуповувати наперед, планувати, планувати свою весну. Тому я думаю, що в більшій мірі Волинська область в цьому році, оскільки в нас тут більшість господарств сильні. В цьому році мають гербіциди, мають засоби захисту для цього врожаю. Питання ж знову ж таки буде ну наступні. наступні. Ви знаєте, от пане Ярославе, я просто навіть боюся це запитувати наскільки глобально сьогодні війна поставила питання? От знак питання голоду у світі. Я не говорю зараз тільки про Україну. Я говорю про е, таку, знаєте, вуглеводну кризу. От так її сьогодні називають. Це, Знову ж таки, Африка, де 400 мільйонів людей можуть залишитися без хліба. От як ви дивитеся на це так глобально, як експерт, О, глобально я ж. Теж за це переживаю, тому що е, насправді ми, ми останні роки. Україна вже от і 100 мільйонів перешагнула в 2021 році виробництво 100 мільйонів тонн зернових, е, і вся ми Україна. Так, вся Україна, вся Україна І ми звичайно е, дві третини експортували, і цим і цим годували. І саме наш експорт це близький схід, це е, північноафриканські країни. І ми читаємо всі повідомлення, те, що у Єгипті вже хліб здорожчав на на 40%, ще в якісь країни на А ну це дуже знаково, тому що він і так там був дорогий для місцевого населення. І тому зараз... на біржах зросла ціна максимально правильно. Я так, так розумію, так, на біржах це такі, скажімо, ще. На біржах зріс це той врожай, який заблокувались поставки, фактично зараз ще зерно є, але потім цей маховик буде тільки більше розкручуватись і, і буде все більше, більше вдаряти по таких соціально незахищених державах і, і групах населення. Про це мають подбати зараз усі якісь європейські євроатлантичні організації. Як ви думаєте, мали би втрутитися в цей процес? Оскільки погодьтеся, ну це ж зараз від цієї проблеми, яка є в Росії з їхніми головами, що вони напали на Україну, може постраждати будь-який і, знову ж таки мешканець того ж самого Єгипту і Африки. Так, звичайно, ми і ми маємо такі насправді світові організації. Є організація е, про безпеку продовольства у світі ФАО при ООН. Тому е, насправді цим є кому займатися, але найперше треба зупинити війну, і тоді, і тоді зможе все зможе рухатися. Тому що говорити про це на ну наголошувати на проблеми. Цього мало, бо дійсно заблоковані порти в екваторії Чорного Азовського морів, і це зерно просто не може поїхати. А більше того, сьогодні ми читаємо повідомлення, що окупанти обстрілюють елеватори. Зерно на елеваторах горить. Ну це це дуже страшно. Ми бачили, як у бучі порізали мішки з зерном, все, що там було у сховищах. Буквально, аби воно просто зникло і було вже повністю непридатне для використання. Я повертаюся до нашої області і до Рівненської, і до Львівської областей. Знову ж таки, окупанти обстрілювали нафтобази. І ми знаємо, що це був один із цих об'єктів, куди вони хотіли і влучили своїми ракетами чи постраждали ділянки ваших полів? Можливо, вони були поблизу. Йдеться про Рівненщину, Львівщину і Волинь. Скажімо так, що ну поля поля не постраждали там були були окремі були окремі випадки, про які напевно в ефірі не варто казати, не варто говорити, але ну поки що нам нічого не заважає проводити посівну паливно-мастильні матеріали. Адже тут ми розуміємо, що з дизельним пальним є проблема, чи у вас все налагоджено в підприємстві? Дивіться, ситуація напружена, але. Ну поки що, поки що нам нам вистачає всього. Ми знаходимо шляхи, де діставати паливомастильні матеріали, щоб продовжувати весняно-польові роботи. Ось, так. Ви знаєте, от я з вами от розмовляючи, дізналася про те, що не тільки йдеться про озиму і про яру пшениці, але йдеться і про культурні олійні олійні культури. Зокрема, соняшник буде рости. Ріпак уже росте, ось одразу про цей момент. Ріпак, який посіявся, він ж теж частково йшов на експорт, я так розумію, і напевно на насіння. Або можливо, я помиляюся. Тут яке рішення буде з цим продуктом, е, який зберете згодом. Дивіться, з ріпаком озимий ріпак поставлявся там фактично 97 98 Він експортувався в Європу і перероблявся там на біодизель. Україна. Десь, будь, наші при прикордонні при, при країни, я так розумію. Так, так. Зокрема, ну, і в, до, в Польщі, Німеччина, ну і портами, портами в Роттердам, також багато через, через море. З ріпаком не так складно. Його, його виробництво невелике, фактично 5-6 мільйонів тонн. І він саме достигає в липні, саме одним з самих перших, і тоді ще є потужності, ну не, не завантажені, щоб вивезти його можна було. І ще на чому, от, наприклад, наголосив наш новий аграрний міністр е, на важливості вирощування культур, які дороговартісні за тонну, але невеликі у врожайності. Наприклад, ріпаку ми збираємо 3-4 тонни з гектара а кукурудзи 10-12. І відповідно 3-4 тонни по 700 євро за тонну вивезти швидше і простіше, ніж кукурудзу по 250 mm -hmm. чи 220 євро за тонну, але її з гектара аж, аж 12 тонн. І... Mm -hmm. Пріоритетнішим залишається ріпак так, у цьому Так, тобто, співвідношенні. тобто ріпак, соняшник, який теж 3-4 тони врожає, вони пріоритетні в тому, щоб постачати валюту в країну, щоб продавати і торгувати ними. Ну, скажімо так, це більш культури, які швидше можна продати. Знову ж таки щодо соняшника. Буде соняшник рости на на плюс-мінус, там певному відсотковому співвідношенні щодо ваших площ? А, в, в нас uh -huh. щодо наших площ не буде uh -huh. соняшник рости. Ми його згідно з запланованих, згідно запланованої структури, так і висіваємо uh -huh. в Волині, скажімо так, це не є такий соняшниковий uh -huh. край. Ми більше uh -huh. зона Схід туди, Оз... правда? Ну з... uh -huh. тепер. Погодно, кліматичні умови трошки змінилися, і, наприклад, для соняшника є ідеальним там, Хмельниччина, Вінниччина, Черкащина. Це, центральна, частина та, центральна частина, ну і відповідно східна також. А в нас можна вирощувати як озимі, так і ярі зернові, і це дає нам певну перевагу, і тому в нас і більше різноманіття культур. А, от, до речі, щодо цукрового буряка, ну тобто ми теж не можемо залишитися без цукру, і він теж в пріоритеті все ж таки, так? От є мука, є цукор, є олія, можна вижити. Е, насправді так. Е, зараз, наскільки мені відомо, на лівобережній Україні не запуститься жодний, жоден цукровий завод. Багато підприємств Київщини чи Черкащини. Відмовляються сіяти цукрові буряки, і, і заводи, скоріш за все, не будуть там запущені, тому, тому власне на Західній Україні навіть трішки будуть зростати посів цукрових буряків. Я знаю, великі наші сусідні підприємства-виробники цукру вони трішки збільшують. Ну і ми до минулого року теж, теж збільшили. Свої площі так свої площі 45 колосорок тисяч гектарів. Правильно, Це уся територія площі е, величезна левова частинка. Е, це пайовиків, які сьогодні з вами співпрацюють. Тут є проблема знову ж таки. От, от зараз до такого людського ресурсу, от зараз mm -hmm. буду про це говорити з вами. Е, ну, дивіться, власне, зараз таких проблем немає в нас. 14 з половиною тисяч пайовиків, живих людей з якими ми У нас від у всіх від... трьох областях Разом? так так це разом у нас з ними відлагоджена комунікація зараз ми вже... Фактично цього тижня завершуємо зустрічі з пайовиками, Ми забезпечили кожного пайовика пасхальним борошном і, і заодно поговорили про їхні труднощі, проблеми. Ми багато борошна надавали на громади, і наші пайовики ліпили вареники, також інші виропехли пироги і відправляли відправляли на фронт, відправляли в ті зони, де, ну, де це дуже потребувало. То фактично з перших днів ми налагодили таку комунікацію через місцеві громади, і ми змогли і допомогти кожному з них. Багато хто просить зараз орендну плату наперед, на лікування. і ну, Тут ми Ідемо йдемо на зустріч. на зустріч так як угу. можна. І... Бо ж люди Скорі. залишилися як в принципі з одним із методів виживання. От так, зараз, в цьому так. в цьому випадку. Правильно, так, от так, ви сказали ні. про борошно. Окрім цього, ви займаєтеся волинзернопродукти фасуванням готової продукції. Я так розумію, різ різних круп, які можна сьогодні, також знаєте і поставляти на передову, і тим, хто сьогодні потребує тут, була можливість співпрацювати до вас, зверталися з допомогою про величезні, можливо, якісь такі поставки чи вантажі, тому що круп багато де немає. Mm -hmm. Зверталися, зверталися, і ми багато допомагали. І ну насправді зараз стоїть черга підприємств торгових мереж, які хочуть придбати борошно і крупи. І доводиться навіть трішки розподіляти, обмежувати, щоб усі куточки і області потрапило наше борошно і так само так само і крупи. Крім того. Відправляються такі гуманітарні вантажі. Зокрема, останні були в Чернігів. Відправляли борошно і крупи. Також місцеві підприємці долучалися і там різні м'ясні вироби. І ми пакували такі автомобільні партії, і відправляли. Наскільки тим, от потрибує. є достатньо людей, робочих рук? Ось цей момент. Ви знаєте, я зараз тут в цьому питанні, тому що багато хто каже, що люди посіють, але чи буде питання, кому обробляти цю землю? Тому що ми розуміємо, що за будь-який транспортний засіб, який виходить в поле, ну не сяде жінка. Ну ми це розуміємо. А хлопці mm. сьогодні в нас левова частинка на передовій. Що у вас тут з робочими руками і з мобілізацією? З, ну, з робочими руками спочатку стало. Дуже страшно, тому що ну, дійсно перші дні війни багато повісток, багато військкоматів з групи компанії Велинзернопродукт більше 110 людей призвано, тобто це велика кількість. Але разом з тим, разом з тим, за тиждень, за другий, за от уже й за місяць. Є деякі переселенці, які бажають працювати. Зокрема, ми на Львівщині механізаторів таким чином собі ну, добрали, доформували штат. Тут, тут на Волині також приймаємо нові, відкриваємо якісь вакансії, знаходимо людей. Критичних проблем немає зараз з кадрами, тому що дійсно є багато переселенців, які хочуть працювати. Ось одразу знаєте, запитаю той, хто сьогодні там нащує по тобі екрану і має відповідну категорію, відповідні знання для того, щоб допомогти Волині отримати врожай, посіяти. От, можливо, знаєте, люди просто не знають, чи mm -hmm. можуть вони до вас звертатися. Знаю на вашій сторінці, офіційній сторінці Вілії можна знайти вакансії, так. чи телефонувати до вас кудись? От хтось раптом знаєте, сидить і боїться ще при звичайно. Приходити телефонувати. У нас є багато каналів комунікації. Вони є на нашому сайті. Компанії Волинь-Зернопродукт, вони є там в групах у Фейсбуці, в месенджерах, та й доволі великий колектив волинзернопродукту, і багато можна таких особистих контактів з працівниками мати. Також областю і не тільки Західним регіоном їздять наші брендовані автомобілі, на яких і номера телефонів, і за цими номерами можна звернутися. і Отримати всю інформацію І отримати всю інформацію. Так ви знаєте, ще один момент, який я не допитала до до кінця. Це з приводу експорту насіння. Ось ви про це говорили. Що це є теж стратегічно? Е, є сьогодні в черзі хтось можливо, із закордонних партнерів, е, які чекають на поставку насіння? Ні, зараз можливість? зараз е, за кордон, за кордон, ми не експортуємо. Були такі, були б такі. Е, Скажімо, перші спроби в минулому році ми до Чехії експортували. Зараз зараз таких немає. Ми працюємо в основному на внутрішній ринок. Тобто і ринок цей теж він такий досить територіальний. В основному це західна західна Україна. Ще запитаю за органічні добрива. Знову ж таки, як і галузь тваринництва, вона є однією із ланок вашої роботи. Зрозуміло, що органічні добрива це не ті, про які ми говорили от сьогодні. Біокалій, який от постачався з Білорусі і інші види добрив. Тут усе гаразд, тому що я розумію, що все одно будь-які культури потребують підтримки грунту з боку органіки. І зараз не про ту органіку, що зараз нас там на полях сходу, не наші хлопці з СУ дають відсіч ворогу, а про органічні добрива тваринництва. Ну, дивіться, з короченням поголів'я в, в останні, скажімо так, десятиліття вже на, на Волині, і відповідно менше стало і органічних добрив. Ми зі свого боку в минулому році дуже скажімо так, потужно працювали з седеральними культурами. Якщо навіть пам'ятаєте, ваш канал знімав так. нас репортаж на полях і ми. Почали вже ну, заздалегідь, бачили проблеми, які будуть виникати з мінеральними добрами. І насправді для рослин найкраще це органомінеральне живлення, і з нашого досвіду воно дає найкращі результати. Тому зараз ми намагаємося всі органічні добрива, які ми знайдемо в області, за межами областей ми перевозимо, буртуємо і, і, потім, і потім вносимо. Звичайно, вони. Це органіка, декому це може заважати запах, але ми просимо людей, що насправді це дуже багато значить для ґрунту і для тих рослин, які ми будемо вирощувати. Ви знаєте, пане Рославо, пригадую один такий з моментів. Ви теж пригадуєте літо 2021 року вивезення мулових карт із наших локлян. Так, так? так я от пригадую машини, які вантажили. Угу. Це були ваші машини азот. Це правильно, я не помиляюся. E, дивіться, що в тому що що в липлянах mm -hmm. там це ж добриво, це добриво, і mm -hmm. там акцент на фосфор, на фосфор. На фосфор. Mm -hmm. тому що це ж mm -hmm. залишки стічних споруд mm -hmm. наші пральні. Пральні порошки, фосфати, які воно в... десь пральні. сприятиме чомусь у вашому бізнесі? Е, звичайно, що воно сприятиме, це це досить невелика кількість, скажімо так, тому що ну, органіка це і про об'єм. Якщо мінеральних добрив треба там 200-300 кілограмів на гектар вносити, то органічних добрив треба вносити 20-30-40 тонн на гектар. Ви уявляєте об'єми об і перевести цей об'єм це кількість дизельного палива, яке зараз. В дефіциті, тому... І робочих рук, які завантажують і Ну, Зараз це механізовано, тому там не, не в робочих руках проблема, але просто проблема, власне, в наявності органічних добрив. Стратегія нашого підприємства це щоб кожне поле хоча б раз в 4 роки отримувало органічні добрива. І ми зараз намагаємось так, так діставати і знаходити добрива з такого розрахунку. Від того буде залежати і якість, і е, сам об'єм врожаю. Так Поні? і ми, і ми так і комунікуємо mm -hmm. з пайовиками. Це і про збереження ґрунту, тобто. Mm -hmm не будуть деградувати будуть, так а будуть залишати свою родючість і, і наступним поколінням. Ви знаєте ще один момент, який я мушу допитати на сам кінець: 30% території, які б мали би посіятися на всій нашій посівних площах України. Сьогодні заміновані. Уявіть собі 159 мільйонів доларів. Це приблизно за підрахунками потрібно, щоб розмінувати ці поля. Проблема в касетних бомбах, які розлетілися площами до майже футбольних полів. І сьогодні невідомо коли ці поля прийдуть в придатність, правильно ми розуміємо. Ви спілкуєтеся з аграріями, з фермерами, ті, хто от, ваші і колеги, і друзі, одногрупники, там дійсно біда. От буде на тих полях ще велика кількість років попереду. Якось ви дивитеся глобально на це, і як ви думаєте, наскільки ось ця 30% це буде умовно втрата від того, що ми недоотримаємо в рожаю? Втрати будуть однозначно, втрати будуть. Саме головне зараз зупинити зупинити цю війну і не дати їй поширюватись далі далі і далі на території тому щоб не втратити ще щоб, полів. щоб не втратити ще більше площ і е, уже в наших аграрних таких внутрішньо е, внутрішніх чатах ми, ми чуємо бачимо випадки що сільськогосподарську техніку де яку просто зривають розстрілюють а яка йде вже їде на окупованих територій навіть в Чечню, тобто не просто, не просто вони проблема крадуть, в замінуванні подів, вони очищають склади, uh -huh. крадуть засоби захисту рослин, які є на тих складах: добрива, мінеральні, мікродобрива. І навіть почали вивозити техніку. Є випадки, де, де люди вже по gps маячках які в техніці зараз техніка сучасна є, бачать, що вже техніка на території Російської Федерації. Ви знаєте, коли ми говоримо про геноцид українського народу, це геноцид і сільського господарства. Ну погодьтеся, ну бо це створює просто передумови потім для голоду, і, і, і через голод буде ще більший геноцид. Ви знаєте, на сам кінець, пане Ярославе, в нас великдень, як то кажуть, не за горами. Правильно, і ми всі Там так звичайно. якось з надією до нього готуємося. І ви сказали, що пойовикам даєте великодні борошно. Щоб ми були з великоднім таким знаєте хлібом. Я не скажу, що там буде багато до хліба цього, але з великоднім хлібом і дай Бог з перемогою. Що ми можемо сказати на сам кінець усім нашим волонянам? Адже знаєте, бігти зараз по борошно масово його скуповувати. Ну можливо, немає такої потреби. Отут, коли воно в нас є в магазинах і є воно у вас на складах. Що ми їм скажемо? Щоб вони були такі спокійні, дочекалися великодня, і дай Боже врожаю, який сьогодні підростає і чекає дощів, сонця і всього решта. Ну, найперше це бути на своїх місцях, на своїх робочих місцях, намагатись зберігати спокій, допомагати Збройним силам України і вірити в нашу перемогу. А все, що на полі, хліб і до хліба, ми вже тоді, після перемоги, звичайно, зможемо зможемо зробити. Ви знаєте, я вам дякую за цей ефір наживо і за всю актуальну інформацію. Нагадаю, Ярослав Маз... Мазуренко, керівник департаменту аграрного виробництва, товариства з обмеженою відповідальністю, волин зернопродукт. Я бажаю всій вашій команді успіху, витримки, терпіння і вашим 110 хлопцям, хто захищає наші кордони, повернутися живими вже до лав вашого виробництва назад. Дякую, Бережіть Дякую себе. вам. Слава Україні! Як то кажуть, на завершення і нашим сільгоспвиробникам ми тут на місці тримаємо наш інформаційний фронт. Не перемикайте 12 канал, будьте з нами, бо отримати всю актуальну і достовірну інформацію. Побачимося!